Я, Саша, раньше встав. Він обично до 8 часов спить. Тобто не спить, а лежить. А він встав десь на півчаса раньше і пішов туди ж, до той хати, до птічок. О. А я тут кофе попила, тут стол вже стояв вже. Підходжу сюди, підходжу. Тільки підійшла, а знаєш, як музичний служиш. О, чую, щось гудить. Ну, думаю, це крилата ракета летить. Ну, думаю, пролітаю, то буває це. То я чую, щось не воно. Щось, наче, падає. Вона падає, і я падаю тут. І це благодаря цьому і столу. Ну, це я і вижила. А якщо б я стояла, не зобразила, тут же ж летіло все. Тут так летіло все. Діточки, головне, щоб ви себе берегли. Це головне. Щоб життя спасли. Ось це бабушкина кімната. Це тут перегорожено. Тут Сережа. Тут бабушка наша сиділа, а там дві бомби, бомбебе. Ось о, під носом, воно, рядиком. І третя там коло Ліди Васильівни. Гляди, не випачкайся. О, ось о, воно одна, рівчачок, і от, ота, воно друга ж воно. Воно. І там третя. А там четверта рядишком. А там іще дві, їх шесть. Шесть бомб. Казала? Бабушка тут сиділа, а тут на ковьор її. Ми як побачили, це вже потім Сережа, я ж не можу догукатися, я ще в істерику, я не можу зайти. Сережа, ти живий чи не живий? Да, я живий. А бабушка жива? Да, бабушка жива. А потім ж я узнаю, вже це, після, що бабушку камінням вона поприбивало. І у бабушки на ковру тут осколки. Я не знаю, як вона взагалі жива осталася. Сили вже немає. Немає сили вже даже грати. Думала, онукам буде. Берегла, берегла. Це стільки год уже. Ой-ой-ой. Ну так. Да. Це жорстко. Вийшов 7 часов з хати і шарахнув без 15:08, я був в той хаті. Каду він зробив, щоб ремонтувати машину. Ну як, виїжджаєш естакади, він заховався тут. Б'є осколки. Оно, осколки. Бачиш? Сюди попадає осколки. Сюди, ось о решето, осколки, ось о. І якби він заховався сюди, отако, його б убило. Ось. Случайно заховався. Там. Це жорстко. Ну, ось і бабушкина постіль, де вона лежала. А вона любила біленьку постіль. Ну тепер ось, бачите, яка вона вся в крові. Чорна. Це бабушкина біленька постіль, яка була. Красиво, чисто, стало чорно. Це жорстко. В
Тут були Амадінки, тепер будемо жити ми місто Амадінок. Бачите? Це ж комнату ми зробили вже. Як воно за дорого все. Це кошмар один. Так що славний город Миколаїв, держитесь. Держитесь, і ми будемо держатися.